Доброго дня ще раз. У мене така непроста задача за короткий час спробувати описати те, що зараз відбувається з відкритим доступом і репозитаріями відкритого доступу. Відбувається насправді дуже багато. Я спробую щось прорахувати, якщо щось забула, прошу подавати. Хотіла би почати з результатів дослідження, яке замовила Європейська комісія. Суть дослідження була подивитися на наукові статті, які видавалися між 2007 і 2012 роком, і подивитися, який відсоток цих статей зараз доступний для безплатного завантаження. І результати були досить втішні. Більше 50% наукових статей, виданих в ці роки, зараз доступні для безплатного завантаження. Ця цифра різна для різних дисциплін. В біомедицині, в точних науках цей відсоток набагато вищий, в гуманітарних науках цей відсоток нижчий, але такий середньозважений, більше 50%. Тобто це може бути позитивно, тобто більш ніж 50% відкритому доступі можна подивитися негативно. Ще не 100%. Інший такий цікавий проєкт, який запустився минулого року, називається Open Access Button. І це мобільна аплікація, аплікація для мобільного телефону і також аплікація, яку можна використовувати як веб-браузер. Якщо ви шукаєте статтю, і у вас немає доступу до цієї статті, то ви можете, використовуючи цю аплікацію, натиснути кнопку, і вона шукатиме копію цієї статті, яка доступна, можливо, в університетському репозитарії чи в тематичному репозитарії. Це не працювало, це поки що ще не працює для 100% статей, але, в принципі, проєкт розвивається, і я заохочую використовувати. Плюс ще одна річ, яку вона робить, вона надсилає імейл автору про те, що ви шукали копію цієї статті. Тобто, в принципі, навіть якщо ця стаття недоступна зараз в відкритому доступі через якийсь репозитарій, можливо, автор зможе надіслати вам текст цієї статті. І цікаво, що цей проект запустили двоє студентів-медиків, доволі молодих, теж неймовірно. Скільки зараз можуть зробити молоді люди, які мають бажання щось робити. Минулий рік і початок цього року відзначається запровадженням низки політик відкритого доступу, тому що зараз вже не стоїть питання для наукових організацій, для університетів, для наукових фондів, чи потрібен відкритий доступ. В принципі, переважна більшість вже розуміє, що він потрібен. Зараз тільки питання як, яким чином ця політика запроваджується на рівні наукового фонду, чи на рівні держави, чи на рівні університету. Тобто це теж ніби такий позитивний аспект, що ми не говоримо навіщо вже, а ми вже справді говоримо про якусь практику, як це робиться. Наукова програма Європейського Союзу, те, що раніше називалося FP7, сьома рамкова програма ЄС, те, що зараз називається Горизонт 2020, це програма фінансування наукових досліджень в Європейському Союзі до 2020 року. Умовою участі в цій програмі є обов'язково відкритий доступ до рецензованих результатів. Тобто, якщо проєкт отримує фінансування від Європейської комісії в рамках цієї програми, то всі рецензовані наукові матеріали повинні бути розміщені в репозитарії відкритого доступу, розміщені на момент публікації. Відкритий доступ повинен бути наданий миттєво, якщо ця публікація вже далі відкритого доступу, або через 6 місяців, якщо це публікація в журналі передплатному з точних біомедичних наук, з того, що називається Sciences,
А якщо йдеться про гуманітарні суспільні науки, то через 12 місяців від моменту публікації. І Європейська комісія насправді серйозно буде дивитися, чи використовується, чи проекти справді це роблять. Якщо вони це не роблять, то під час остаточної оцінки проекту можуть виникати запитання і може навіть бути затримана ця остання частка фінансування, яка надається. Так само проекти мають можливість використовувати проектні гроші для сплати за обробку статей, якщо вони хочуть надрукувати в журналах відкритого доступу, які беруть цю плату за обробку статей. І, в принципі, це ж саме стосується монографії. Тобто, якщо хочуть проекти видавати монографії, якщо видавці хочуть отримати якусь плату за видання монографії відкритого доступу, то проектні гроші можуть використовуватися. І для Європейської комісії немає різниці, чи ці гроші використовуються на публікації тільки в журналі відкритого доступу, чи в так званих гібридних журналах, де частина статей в відкритому доступі, частина статей в передплаті. Так само, що нового, що Європейська комісія запровадила пілотний проєкт щодо надання доступу до наукових даних, тому що відсутність доступу до наукових даних підважує результати досліджень, тому що фактично не можна перевірити, чи вірні були висновки автора цієї статті. І з одного боку, все більше і більше видавців вимагають разом з поданням статті подавати наукові дані або вказувати, де знаходяться наукові дані, щоб і журнали, і рецензенти могли подивитися і справді перевірити, чи немає там якоїсь навіть помилки в аналізі даних. І Європейська комісія сказала, що вона запроваджує пілот для 20% проєктів, які вона фінансує. Тобто, якщо проєкт підпадає під ту категорію, яка є частиною пілотного проєкту з доступу до даних, там є 7 наукових напрямів, які беруть участь в цьому пілотному проєкті, то тоді виконавці проєкту повинні написати так званий Data Management Plan, план менеджменту даних, тобто що вони, які дані вони збираються збирати в процесі роботи над цим проєктом. І як вони ці дані будуть оприлюднювати, якщо вони можуть оприлюднювати, якщо там немає якихось приватної інформації чи якоїсь сенситивної інформації, яку не можна оприлюднювати тоді, коли вони як оприлюднять, де. Якщо є ця інформація, чому вони не зможуть її оприлюднити. Тобто проекти повинні думати не лише про доступність публікацій, але й доступність тих наукових даних, які збираються. І що важливо, що частину цих планів менеджменту даних є, як ці дані будуть описуватися, тобто значна увага приділяється метаданим для того, щоб ці дані не були десь в чорних архівах, а справді їх можна було знайти, якщо хтось хотів би цими даними скористатися. І так само, якщо вони десь доступні в публічному доступі, щоб вони були в тих форматах, які люди справді могли використовувати. Тобто, мовно кажучи, це не PDF-файли, а це, можливо, там CSV-файл, який простіше використовувати. Триває проєкт OpenAIR, який, власне, спрямований на те, щоб підтримувати політику відкритого доступу Європейського Союзу. Моя організація працює в цьому проєкті, координуючи діяльність в Східній Європі. Європейська комісія вкотре засвідчила, що їм важливо, щоб в Європі існувала така інфраструктура відкритого доступу на основі репозитаріїв і журналів відкритого доступу. В цьому проєкті OpenAIR є українські журнали. Хотілося б мати ще більше українських журналів відкритого доступу. Якщо комусь цікаво, можемо окремо поговорити, як долучитися до цього порталу. Але фактично він розвивається як
наукова інфраструктура відкритого доступу європейська. Паралельні рухи відбуваються на інших континентах, в інших країнах. В Китаї Національна академія наук створює науковий портал, бо це портал наукових репозитаріїв всіх інститутів Академії наук Китаю. І Академія наук Китаю запровадила обов'язкову політику відкритого доступу, що всі результати наукових досліджень, всі статті повинні бути в відкритому доступі через 12 місяців після публікації. Схожі рухи в Латинській Америці, тобто це латиноамериканський портал, теж інфраструктура відкритого доступу латиноамериканського континенту. Єдина відмінність, що в Латинській Америці політики відкритого доступу ухвалюються на рівні урядів, тобто це Мексика, Перу, Аргентина, це національне законодавство, яке вимагає надання відкритого доступу до наукових результатів. І Конфедерація репозитарії відкритого доступу, в якій моя організація теж є одним із засновників, зараз має міжнародну робочу групу, яка обговорює питання інтероперабельності цих наукових інфраструктур Європи, Китаю, Латинської Америки і Сполучених Штатів, тому що в Сполучених Штатах також створюється наукова інфраструктура SHARE. Єдина відмінність в Сполучених Штатах, що це зараз проєкт, який ведуть видавці. Тобто була довга дискусія, чи підтримати проєкт університетський репозитарій чи видавці. Наразі перемогли видавці, але це та сама інфраструктура відкритого доступу, з якою співпрацюють, тому що в ідеалі хочеться мати ось таку просту систему доступу до наукових результатів, які є в відкритому доступі, незалежно від того, в якій країні чи на якому континенті вони знаходяться. І якщо комусь цікаво це питання технічної інтероперабельності репозитаріїв, то ця організація Конфедерація репозитаріїв відкритого доступу видала звіт нещодавно, який саме описує ці хороші практики інтероперабельності. Ще один з проєктів цієї організації, до якого я долучена. Ми дивимося на те, як зміни в науковій комунікації змінюють структуру діяльності бібліотек, тобто які нові навички, які нові компетенції повинні мати бібліотекарі для того, щоб надавати адекватну підтримку вченим, які працюють в сучасному науковому середовищі. І зараз у нас вже є такі описані компетенції і навички, які повинні мати бібліотекарі, якщо вони хочуть працювати в царині відкритого доступу наукової комунікації, менеджменту даних, цифрової гуманітаристики, те, що називається Digital Humanities. І ми так само працюємо над іншими компетенціями, профайлами. І в ідеалі у нас буде такий веб-ресурс, де можна прийти і подивитися, наприклад, якщо бібліотека хоче взяти когось на роботу на таку-то посаду, що ця людина повинна би вміти робити, або якщо я хочу податися на таку посаду у бібліотеку, я можу прийти і подивитися, що я повинна знати, і де я можу підвищити свій рівень, тобто які курси я можу пройти, щоб відповідати тим вимогам, які ставлять до мене роботодавці. Повертаючись до політик відкритого доступу, в Сполучених Штатах зараз дуже активний розвиток. Кілька років тому Офіс наукової комунікації Білого Дому видав меморандум всім науковим організаціям США запровадити політики відкритого доступу до публікацій і відкритий доступ до даних. Національний інститут здоров'я був одним з перших таких фондів, який вже мав таку політику на національному рівні. Потім було прохання всім іншим науковим фондам дбати про це. І якраз цього року низка наукових фондів почала прилюднювати такі плани. Тобто це фонд, який працює в царині енергетики, охорони здоров'я, Національна космічна агенція, ще один департамент здоров'я і людських ресурсів,
то всі вони запроваджують політики, що якщо отримується фінансування з цих наукових фондів, то відкритий доступ має бути до результатів досліджень. І в Канаді теж нещодавно три найбільші наукові фонди запровадили спільну політику відкритого доступу до даних. Теж через 12 місяців після публікації наукові статті, профінансовані цими фондами, повинні бути в відкритому доступі. На європейському рівні моя організація працює ще в одному проєкті, який, власне, покликаний гармонізувати національні політики відкритого доступу з вимогами Європейського Союзу, якщо говорити з вимогами Європейської комісії, бо в ідеалі вчені повинні запам'ятати якусь одну вимогу, ми не хочемо плутати їх, що, наприклад, такий-то фонд вимагає це, інший фонд вимагає це, університет вимагає інше. Тут йдеться про те, щоб розробити якусь уніфіковану модель політики відкритого доступу, яка би працювала на рівні наукових фондів, на рівні університетів, на рівні держави. І в Будапешті наприкінці жовтня буде зустріч східноєвропейських наукових фондів і провідних університетів. І теж так виглядає дуже оптимістично наразі. То східноєвропейські наукові фонди розуміють, що це шлях, яким вони повинні йти. І сподіваюся, наприкінці року буде низка політик відкритого доступу від наукових фондів. І останній проєкт, в якому ми працюємо, який я хочу згадати, це ресурс, який збирає навчальні матеріали з відкритого доступу, відкритих наукових даних і відкритої науки. Тобто ми приймаємо будь-які тренінгові матеріали, які добре працюють в різних контекстах, плюс ми створюємо свої навчальні матеріали. І зараз ми будемо запроваджувати низку онлайн-курсів чи, я не знаю, онлайн-сесій з різних тем, пов'язаних з відкритим доступом, з відкритими даними. Тобто, швидше за все, мови будуть тільки англійська, іспанська, французька, польська. Але якщо хтось з вас чи з ваших колег, наприклад, володіє однією з цих мов, радо запрошуємо взяти участь. Тобто, наразі ми ще узгоджуємо перелік, я інформуватиму про теми, дати. Десь, можливо, влітку. І я вже сказала, що активно розвивається рух відкритого доступу до наукових даних. І так як є директорія журналів відкритого доступу, директорія репозитарії відкритого доступу, є так само директорія репозитаріїв відкритих наукових даних. Вона називається retridata.org. І якщо вашим дослідникам цікаво, якісь масиви даних можна шукати там за країнами, за темами. Такий непоганий ресурс. В рамках проєкту OpenAIR CERN створив репозитарій Зенода, названий так на честь Зенодоти, який був першим бібліотекарем Олександрійської бібліотеки. Він існує для тих дослідників, які не мають своїх університетських репозитарій, або які хотіли би викладати якісь інші матеріали, не лише, наприклад, наукові статті, а наукові дані чи навіть презентації в репозитаріях відкритого доступу, то це можна робити, використовуючи Зенодо безкоштовно. І в чому перевага репозитарію Зенодо і схожих? Що кожен ресурс, який там розміщується, отримує DOI, тобто цей універсальний цифровий код, про який, по-моєму, говорили багато позавчора і вчора. Тобто, якщо хтось хоче зробити свої результати цитованими, можна просто скористатися Зенодо, створити, розмістити там свій ресурс і отримати цей DOI безкоштовно. Український католицький університет, наприклад, використовує Зенодо для того, щоб мати свою колекцію наукових матеріалів. Тобто вони, очевидно, чи не хочуть створювати університетські репозитарії, чи це якась група людей, які радше воліють використовувати Зенодо. Тобто там можна створювати
тематичні колекції. Тобто, наприклад, якщо ви видаєте журнали, можливо, можете використовувати Зінода для того, щоб розміщувати або ті самі наукові дані, якщо ви просите авторів надавати ці дані. І це не обов'язково має бути відкритий доступ, тобто це може бути закритий доступ теж, це просто як ресурс, який використовується для архівування якихось матеріалів і роблення цих матеріалів цитованими, тобто, знову ж, на масив даних можна отримати DOI. Figshare — це аналогічний проєкт, який так само дозволяє будь-якому користувачу розміщувати свої ресурси, отримати DOI. Єдина різниця, що якщо ви хочете використовувати Figshare на університетському рівні, на інституційному, тоді це вже буде платна пропозиція з Зінода, оскільки існує європейське фінансування проєкту, на університети не повинні платити. Розвиваються ці цифрові ідентифікатори вчених ОРКІД. І я думаю, що це той сервіс, який повинні надавати бібліотеки зараз, особливо в нашій ситуації, коли автори пишуть свої прізвища українською, російською, англійською, не знаю, французькою, німецькою, польською, дуже по-різному. Якщо люди отримують цей цифровий ідентифікатор ОРКІД, це безплатний сервіс, він для того, щоб отримати, вони заповнюють абсолютно елементарну форму, ім'я, прізвище, імейл, пароль, додають інформацію про себе, де працюють. Якщо їхні статті мають DOI, вони автоматично тут з'являться. Якщо DOI не мають, можна буде вручну додати. І фактично створюється така сторінка, де збираються всі статті цього автора, незалежно від того, яким чином прізвище цього автора було написано. Тобто, наприклад, це дослідник з Японії, який ім'я якого пишеться латинкою, плюс він також відомий, як його ім'я написано ієрогліфами. І так само стає доброю практикою, що коли дослідники подають статті в наукові журнали просять їх вказувати ці ОРКІД ID, тому що це вже такі ніби як порівнюють деякі, як паспорт вченого зараз. Це такий документ, який дозволяє легко ідентифікувати його. Якщо ти створюєш сам свій ОРКІД ID, це безплатно. Можна попросити когось підтримувати цей ОРКІД ID, тобто, скажімо, дослідник університету може сказати, що ми не хочемо його оновлювати, ми передаємо права бібліотеці підтримувати наші ці ОРКІД профайли. Це теж буде безплатно, але якщо університет хоче отримати ці ОРКІД ID централізовано на університетському рівні, це платна послуга. Моя організація IFOL намагається домовитися з ОРКІД про те, що якщо ці університети з країн IFOL, можливо, на університетському рівні це теж буде, чи на рівні організації це теж буде безплатно. Наразі ці переговори ще тривають, але якщо це така індивідуальна ініціатива, це безплатно, я думаю, що це варто робити. І трошки наостанок про DSpace, тому що я знаю, що це для тих, хто має репозиторії, це, напевно, провідна платформа тут в Україні. Існує вже версія DSpace 5.1. Що означає, що вже можна ставити цю версію, тому що, як правило, якщо версія має нулих кінців, це ліпше почекати до наступної версії, яка виправить помилки, яка матиме одиничку. Тобто, я думаю, якщо ви ще не перейшли на нову версію DSpace, треба спробувати це зробити. Якщо в п'ятому DSpace насправді легко проапгрейдитися, зараз набагато легше, наприклад, з першого, чи з третього, чи з четвертого перейти на п'ятий, зараз набагато легше, ніж раніше, навіть там, з першого на другий. Тобто існує такий простий спосіб апгрейду. Існує підтримка для Linked Open Data, тому що теж низка бібліотек почали
надавати доступ до своїх метаданих в цьому форматі ніби зв'язаних відкритих даних. Збудований Google Analytics, збудований DOI-підтримка, вбудована інтеграція з цією системою ORCID, вбудована синхронізація Sherpa Romeo, де можна подивитися політики видавців щодо надання відкритого доступу. Тобто теж, якщо ви перевіряєте статтю, чи має автор право її оприлюднювати чи ні, можна одразу подивитися політику журналу. Що каже журнал, якщо це міжнародний журнал, зареєстрований в цій Sherpa Romeo, чи дозволяється відкритий доступ чи ні. І якщо ви використовуєте одну з тем DSpace, яка називається Mirage, виглядає він ось таким чином. Тобто фактично це вже не стільки такий традиційний, можливо, трошки погано дизайнований репозитарій, це вже, не знаю, більш ліпший в сенсі дизайну вигляд першої сторінки і колекцій репозитарія, або, наприклад, цю ж тему використовує Світовий банк для свого репозитарію. Розробила її бельгійська компанія Altmaier, вона доступна як відкритий код. І якщо ви зараз створюєте репозитарій, то я дуже раджу вам використовувати цю тему Mirage 2, тому що, крім всього іншого, вона має так званий responsive design, не знаю, це сказати ліпше українською, але це ваш репозиторій добре буде виглядати на великих моніторах, на планшетах, на мобільних телефонах. Тобто це важливо, тому що все більше людей користуються мобільними пристроями для доступу до репозиторіїв. І ще один важливий момент, що DSpace має політику підтримки лише трьох останніх версій. Тобто зараз він підтримує 5.4.3. Якщо у вас DSpace менше, ніж ці, то вони вже не видають пакети підтримки. Тобто, наприклад, якщо щось стається з вашим репозитарієм, підтримки з боку розробників DSpace не буде. Тому, я думаю, теж важливо перевірити, яку версію DSpace ви використовуєте. Якщо це менше, ніж 3, треба перейти, ну, бажано на 5, але якщо ви не хочете 5, то як мінімум на 3 ви повинні перейти. Так само, ну, мені здається, що однією з проблем розвитку відкритого доступу було те, що публікації в відкритому доступі не визнавалися під час оцінки наукової діяльності вчених. Тобто зараз це теж змінюється з появою декларації Сан-Франциско з оцінки наукової діяльності, яка говорить про те, що не варто використовувати імпакт-фактори журналів для того, щоб оцінювати діяльність індивідуальних вчених, тому що імпакт-фактор журналів, в принципі, мало корелюється з індивідуальною діяльністю вченого, і так само імпакт-фактор журналу мало корелюється з науковою якістю окремої статті в цьому журналі. Тому все більше і більше наукових фондів, наукових журналів, університетів говорять про те, що імпакт-фактор доволі простий інструмент, але він добрий для того, щоб порівнювати журнали, він не працює для того, щоб порівнювати статті чи вчені. І, окрім того, ми пам'ятаємо, що імпакт-фактори розроблялися для того, щоб бібліотекам легше було вирішити, на які ресурси підписуватися, на які ресурси передплачувати. Майже 600 організацій підписали цю декларацію і сказали, що вони не вважають імпакт-фактор журналу достатнім показником наукової якості. Дуже багато тисяч окремих вчених. І цікаво, що університети теж почали це оголошувати. Наприклад, University College London, який фактично є провідним науковим університетом в Британії, сказав, що вони підписали цю декларацію і сказали, що під час оцінки діяльності вчених вони не будуть ґрунтувати свій аналіз на імпакт-факторі журналу. І нарешті останні два слайди. Оголошена тема тижня відкритого доступу. Хто не знає,
Щороку наприкінці жовтня святкується Міжнародний тиждень відкритого доступу, коли різні організації, різні країни проводять якісь заходи, пов'язані з популяризацією відкритого доступу. Цього року тема оголошена «Відкриті до співпраці», тому що хочеться наголосити на тому, що успіх проєктів відкритого доступу він залежить від бібліотек, але так само від того, як бібліотеки співпрацюють з видавцями, з менеджерами освіти. Існує зв'язок між відкритим доступом до публікацій і відкритими науковими даними, відкритими освітніми ресурсами, відкритою наукою як такою. Тобто тема така доволі простора і закликає заохочувати всілякі способи співпраці між різними гравцями наукової комунікації. І цього тижня триває Міжнародний тиждень відкритої освіти. В Польщі, наприклад, цього тижня щодня низка подій відбувається, яку проводять університети в цій царині. В Україні, мені здається, що ніхто не святкує. Якщо хтось працює в царині відкритого доступу до навчальних матеріалів, то, можливо, теж можна щось запланувати на цей тиждень. Він, як правило, святкується в березні.